свої роботи. Це є інтер'єрні роботи, скажімо так. Взагалі весь цей зарум, він створений для того, щоб придбати речі якісь для інтер'єру, це є дизайнерські речі для інтер'єру. Відповідно, тут хто бажає, може щось придбати. І всі роботи, які тут візуально представлені, це теж, мені здається, вони не є якісь геть мистецтво таке заради мистецтва, вони більше мають ужитковий характер, мають практичне значення. Я пішов познайомитися з творчими людьми Луцька. У нас не так багато зустрічей буває між колегами по цеху, так сказати. Мене це дуже цікавить, тому що за час, який я займаюся, завжди виникає потреба втілити якісь свої думки. І нестандартні речі продавці і магазини не хочуть робити, а якраз творча майстерня якраз цим і займається. Багато з цих людей я знаю, тому що вчився разом і працювали, бувало. Але багато молодих людей нових, які мені цікаво познайомитися.